Збирався на зміну на заводі, коли дізнався про початок повномасштабної війни. Розповідає про ранок 24 лютого бойовий медик пологівського ТРО Циган. Чоловік тоді був в резерві, тож подальші дії були відпрацьовані, згадує захисник. Зайшов до дружини, говорю так, збирайся на роботу, у нас війна. О, тебе треба зібрати в кіпішу, в паніці. Кажу, ні, в мене рюкзак завжди був зібраний. Залишалось тільки додати там речі індивідуальні. Мильнарина. Відправив її на роботу, зібрав рюкзак. І вже о 9:30 був на пункті збору нашої ТРО. Перший бій з російськими військовими відбувся у Токмаку. Проти важкої техніки окупантів мали на озброєнні лише автомати та гранатомети, згадує Циган. Почали відпрацьовувати мінометами, танками. Прийняли бій, як могли, захищалися. Коли вже розбили і казарму все повністю, почали вже підходити, підтягуватися до нас. Прийняли рішення повертатись назад до поліг пішки, щоб уже там, в рідному місці, зустрічати їх і захищати своє місто. Воювати у рідному місті зручно, каже Циган. Знаєш усі обхідні шляхи та кожен закуток. Маєш додатковий стимул. Емоційно не важче, навіть легше, тому що ти розумієш, чому ти тут знаходишся і що ти повинен виконувати. У тебе є дуже-дуже великий стимул, коли ти знаходишся десь на околиці міста і знаєш, що там в самому місті знаходяться твоя мама, родина, сім'я, рідні. У Пологах активні бойові дії тривали 5 днів, згадує військовослужбовець ТРО Михайло. Чоловік розповідає, росіяни обстрілювали їх з усіх наявних видів артилерії. Самі ж тримались виключно на характері. Тримати оборону могли б і далі. Втім, знайшли зрадники, які показали росіянам об'їзну дорогу. Нею вони і пройшли у місто, розповідає Михайло. Я прожив все життя в Пологах, але навіть я й не знав, що можна було, наприклад, таким маршрутом проїхати, яким вони здійснили переміщення. Тобто я вірю в це, в те, що були такі колаборанти, які допомагали їм. Але в цілому я хочу сказати, що місцеве населення дуже надавало допомогу. Коли довелось залишати позиції в місті, не всі змогли вийти одразу. Певна кількість військових залишалась в окупації та вела розвідку. Михайло був одним із них. Привдягався в громадську одежу, брав велосипед, причіпляв воду і їхав начебто те, що провідував. І прямо через блокпости. А сам в цей момент дивився, куди у них зброя росте, засоби ураження, сектора обстрілу, як у них розставлені. А потім доповідав вище. Оборона міста Пологи відіграла важливу роль у подальшій долі Запорізької області, запевняє Михайло. У них за графіком було 3-го числа, о 10-й ранку вже будь в Гуляйполі. Але що ви пологавці, на пакость нічиліше. Не вдалося їм цього зробити. Бійці розповідають, вже готуються повертатись у рідне місто. Ну, безумовно, провідати родичів, які там залишились. Але в першу чергу, звісно, прийти до своєї квартири і подивитися, в якому вона стані. Зайти туди, тобто, якимось чином. Потім провідати родичів. Перше, розцілую тещу і племянника з братом. Так, його не бачу. Та спочатку війни майже не бачу. Пару раз вдалося забігти, сказати просто, передати, що живий. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.